Оце так! Файно є! Ця країна на максимум прокачана у дуже багатьох аспектах. Від безпеки національної до безпеки гірськолижної. Від альпійської атмосфери до альпійських же снігових фрірайдів. Від неймовірних інфраструктурних рішень та громадського транспорту до неймовірних цін майже на усе. І в цьому відео ми розберемось з цими аспектами на прикладі одного дуже мальовничого та дуже елітного регіону. Але спочатку... Ви знаєте, різного роду кавозаварювальні інтро – це трохи така вже ютубна банальщина. Але цим я хотів просимволізувати, що цієї зими, хоч і мав можливість виїжджати у гори, як ніколи цінував можливість просто пити каву у себе на кухні у Харкові. І перебуваючи у місті, я потроху підзнімав матеріали про те, як Харків провів цю зиму, починаючи від новорічної ялинки в метро, що було, на мій погляд, крутим саме медійним ходом. Про кота на ім'я Джон з Липців, якого звідти евакуювали, і зараз він проживає, сподіваюсь, свої найкращі дні у Львові. Та врешті-решт про те, як ми на заході сонця каталися на ковзанах по річці Лопань, аж поки це не перервала повітряна тривога. Ну і, звісно, про людей, про волонтерів, які з перших днів лупашать. Це і Олексій, який займається медичними евакуаціями з області та зі своєю командою возить швидкі допомоги з Нідерландів. Це і мій давній товариш Юра, який займався раніше орендою камер, а зараз займається ремонтом автівок для військових і за весь цей час зробив їх просто якусь неосяжну кількість. Це і Дмитро, який, власне, займається порятунком тварин, що постраждали від обстрілів, і розподіляє їх по різних притулках, в тому числі, наприклад, возить їх до Харківської ветеринарної академії, де про них дбають співробітники. Але чомусь на цей раз я не зміг зібрати своїх думок докупи, щоб зробити про це окрему ютубну відеопоробку, тому вирішив розповісти вам про це на початку цього відео і нагадати підтримувати волонтерські збори фінансово. Ну і в мене 1,5 роки незакритим ютубним гештальтом лежала ця подорож до Швейцарії, і я вирішив нарешті її змонтувати. Тоді я знімав ще російською і думав навіть повністю себе передублювати, але воно вийшло якось трохи крінжово-телевізійно, тому я вирішив залишити все як є, а ви, якщо треба, можете увімкнути субтитри у налаштуваннях ютубу. Щось нас трохи підзатягнулась харківська вступна частина. Не забувайте протиснути лайк, підписатись, якщо ще ні. І телепортуємось у 2011 рік до одного з найцікавіших регіонів Швейцарії. Енгадін – це високогірний регіон біля кордону з Італією, що, як і більшість Альпів, славиться мальовничими озерами та гірськими краєвидами. Та окрім них, він також славиться сенморідцями. Це загальноприйнято найдорожче і найелітарніше місто не найдешевшої в цілому Швейцарії. І, відповідно, одне з такових і в усьому світі. Тут дивовижним чином поєднана надвисока концентрація хардкорного люксу та гламуру і традиції зимового спорту. Про це ми поговоримо трохи пізніше. Та розпочнемо ми не з самого міста, а з його головної природньої родзинки – великого, красивого і одноіменного озера. За площиною воно не найбільше у долині, але точно найбільш багате на всілякі події. Наприклад, влітку тут місцевий яхт-клуб, звісно, тут такий є, влаштовує справжні яхтенні перегони. У міжсезоння тут просто чудовий маршрут для прогулянок, а коли вода достатньо промерзає, за цим, до речі, слідкують спеціальні державні установи, тут можна спостерігати не менш елітарну подію, ніж яхтенні регати.
Щорічно з 1911 року тут проводять скачки та турніри з кінного поло. Ця подія називається White Turf, що в перекладі значить біле покриття, і воно збирає глядачів як серед простого народу, так і серед власників золотого VIP-членства за більш ніж 10 тисяч франків. То есть атлеты и зрители прилетают на своих частных самолетах в шубах, пьют шампанское и смотрят за этим прекрасным видом спорта. Наверное, эта штука лучше всего характеризует Сен-Мориц. Офіційне населення міста в районі 5 тисяч мешканців. І це здебільшого або ті, кому пощастило отримати тут нерухомість у спадщину, або дуже заможні люди. В тому числі і російські олігархи, на яких Швейцарія начебто наклала санкції, але через їхню традиційну банківську таємницю з відкритих джерел неможливо дізнатись, що там конкретно з їхніми маєтками. А десь на верхніх ярусах Сен-Моріцьких схилів знаходиться найдорожча вілла у Швейцарії і одна з такових у світі. У 18-му році вона була у продажі за 185 мільйонів євро. І ззовні цей маєток виглядає, не те, щоб на всі ці бабки, але справа в тім, що там 7 рівнів, частина з яких ідуть під альпійську землю. Та головне багатійське вимахування у цьому замку, окрім приватного доступу до підйомників та ванних кімнат із дорогоцінним камінням, це справжнє підземне озеро. Взагалі, щось копати чи бурити під землею або у скелях – це така національна швейцарська традиція. Вони почали створювати неосяжні, на той момент, залізничні тунелі ще у 18 сторіччі. І досі є одним із світових флагманів у цій галузі. І очікувано, що найдовший і найглибший залізничний тунель знаходиться саме у цій країні. Це 57 кілометрів під Альпами. А у період між Першою та Другою світовими війнами вони почали створювати цілу мережу оборонних бункерів, щоб у випадку, якщо хтось надумає сунутись на швейцарські землі, зрівняти загарбника з землею із гармат, що там притаїлися. І це не тільки невеличкі дзоти, а величезні автономні багатокілометрові мережі, що ретельно замасковані у горах. Тож, можна сказати, поки інші країни домовлялися та створювали альянси, швейцарці копали альпійський ґрунт, щоб мати підґрунтя, такий от каламбур, для свого славнозвісного нейтралітету. Та, звісно, не можу не згадати, що після Другої світової швейцарці накопали по всій країні стільки бункерів, що можуть убезпечити усе своє населення у разі ядерного удару. Коротше, підземна Швейцарія не менш цікава, ніж Швейцарія, яку ми зазвичай бачимо. І, як на мене, найповніше та найцікавіше тему бункерів та сховищ у цій країні розкрив один з моїх улюблених ютуберів Джонні Харріс. Раджу потім глянути його документалку, якщо, звісно, володієте англійською. А якщо нею не володієте, то раджу трохи позайматись, наприклад, на EnglishDom. Це все ще онлайн-школа, в якій вам підберуть викладача згідно з вашим рівнем та вподобаннями. І ви з ним займатиметесь один на один у онлайн-підручнику, щоб досягнути ваших цілей. Це щось для роботи, або здати якийсь екзамен, або, знову ж таки, розуміти документалки на ютубчику. І для того, щоб якнайкраще занурити вас у англомовну атмосферу, там ціла екосистема продуктів, усілякі мобільні тренажери, розмовні клуби тощо. Та перш ніж купувати в них курс, ви можете пройти безкоштовний тест-драйв та записатись на перше пробне заняття, яке займе десь близько півгодини. Або пройти швидкий тест на ваш поточний рівень англійської. І якщо ви таки вирішитесь займатися EnglishDom далі, можете застосувати мій промокод, який дасть 15% знижки. Як завжди, усі посилання та подробиці лежать у описі цього відео, а ми з вами повернемось до Сен-Моріччини. У самому місті я провів всього 1,5 дні, і воно мені здалося, прям максимально незручним для піших прогулянок. Окрім спеціально виділених стежок, його вузенькі вулички підходять хіба що, щоб вискочити зі свого рейндж-ровера до ресторану або бутіку. І так, концентрація закладів високої моди на квадратний метр тут, мабуть, найвища, що я коли-небудь бачив. Що, в принципі, цілком очікувано. Rolls-Royce мешает снимать. Бывает. По сюжету зимние действия фильма «Дом Гуччи» происходило вот именно здесь, в Сен-Морице. Но снимали их в чуть более бюджетном курорте где-то в Италии. Наверное, официальная версия – это для того, чтобы не привлекать много внимания к своим съемкам. Но настоящая, наверное, это то, что у них банально не хватило бабла всех расселить. Зрідка можна виловити якісь дешеві пропозиції, але за середньою ціною за ніч у зимовий сезон Сен-Моріц входить в усі топи найдорожчих міст у світі. Та один з місцевих люксових готелів став дуже визначним для усіх
всіх Альпів в цілому. Якщо французьке місто Шамоні, про яке я розповідав у одному з попередніх відео, став місцем народження альпінізму, то у Сен-Моріці і фактично у цьому готелі зародився зимовий відпочинок в тому вигляді, в якому ми його знаємо. Значиться, одного літа десь в середині 19 століття його власник забив Парізі своїми англійськими гостями, що якщо вони приїдуть сюди взимку, то кайфануть не менше, ніж у теплу пору року. Вони приїхали та залишились аж до весни. З тих пір Сен-Моріц почав приймати заможних мандрівників увесь рік, фактично став першим зимовим курортом, почав перебудовуватись під туристичні потреби, і готелі з віллами стали його новим історичним виглядом. В городе осталось очень мало старой застройки. Ее все переделали под отели и новые магазины. Вот даже сейчас на фоне вы слышите строительный шум. И вот это одна из немногих таких средневековых достопримечательностей. И главная фишка этой башни в том, что она прям очень сильно накренена в сторону. Такая себе Сен-Морицкая Пизанская башня. Издалека особенно хорошо видно, насколько сильно эта башня наклонена. Вот она, вот тут торчит, хочется прям так и выровнять. Вона є такою через землетрус, що стався тут десь у 16 сторіччі. З тих пір її неодноразово хотіли знести, але якось до цього не доходило, а зараз вже місцеві проти того, щоб її прибирати, адже це чи не єдина взагалі така архітектурна місцева спадщина. Від спадщини архітектурної перейдемо до спадщини гастрономічної. І я зараз не про швейцарські сири і навіть не про шоколад. Я заскочив до місцевої кав'ярні із пристойним рейтингом та $1 у графік ціни у Google картах, щоб скуштувати знаменитий енгадінський тарт. Це місцевий десерт, в якому горіхи, це ліщина або грецький, з карамеллю запікають у пісочному тісті. Щоправда, за товщиною начинки це трохи відрізнялося від того, що я бачив в інтернеті. Але нічого вже не поробиш, давайте куштувати. Блин, реально очень вкусно. Знаете, на что похоже? На орешки с вареной сгущенкой внутри, которые продаются у нас в каждом кондитерском. Только не по швейцарскому прайсу. Что ж ты не хочешь на вилке держаться-то, а? Для кадра. Ну ничего. Дождемся счета. 5,50. Это не так больно, как я себе предполагал. Від солоденького перейдемо до зимового спорту, в якому Сен-Моріц також був одним з піонерів. Тут у 1928-му провели другу в історії, знову ж таки після Шамоні, зимову олімпіаду. А потім у 1948-му провели її знов. Таких міст в історії всього було 3. Тут залишилось чимало різних вінтажних спортивних об'єктів, деякі з яких діють і досі. Найвідоміший та найлегендарніший з них – це бобслейна траса. По-перше, вона найстарша у світі, її відкрили аж у 1904-му. А по-друге, вона така єдина у світі діюча природнього походження, тобто кожен рік після снігопадів її формують з нуля. І саме тому рекорди швидкості тут не переносяться із сезону в сезон, бо вона кожен раз трохи відрізняється. Звичайних туристів, звісно, на бобслейний трек не пустять, а от що можна спробувати, так це олімпійську ковзанку. Після славетних олімпійських днів ковзанку трохи занедбали, але у 2017 році знамените британське архітектурне бюро Фостера, те саме, що начебто щось буде відбудовувати у Харкові, тут все відреставрувало у приємному вінтажному стилі. І це зараз така ідеальна локація для легкого крижаного романтику. В общем, если это не максимальное альпийское счастье, то что-то очень сильно к нему приближенное. Доторкнутись до цього щастя прокатними ковзанами коштує 22 франки. І я вирішив зробити цю інвестицію. Однозначно лучший каток, на котором мне доводилось бывать. Даже чуточку круче, чем речка под моим домом. Ну і врешті-решт над містом знаходиться величезна зона катання Корвілья.
Туди я відправився із групою знайомих українців, що в ті дати приїхали теж досліджувати Енгадін. І ми стартували з містечка Селеріна, що славиться тим, що знаходиться дуже близько до Сен-Моріца, а житло там помітно дешевше. Але все ж там ми отримали головний фінансовий удар під дих. Скіпас на касі коштував 190 євро на 2 дні. Це найдорожчі підйомники, на яких я коли-небудь катався. І підйомники тут, я б не сказав, що якісь новітні, навпаки, трохи віддають вінтажністю, настільки, що тут навіть не передбачена комірка для сноуборду, тому доводилося брати його всередину, де і без того не дуже багато місця. На станції видали от такой вот на сноубордник, щоб не царапати эту замечательную новую кабінку. Отже, Корвілья, на перший погляд, мало чим відрізняється від інших альпійських курортів. Такі самі 155 км добре доглянутих трас, надзвичайні фотошпалери навколо і краєвидні ресторани з їжею за оверпрайс. Але якщо придивитись, то розумієш, що Корвілья трохи не з такої сім'ї. На стовпчиках реклама не гірськолижних, а більш цільових брендів, а публіка навколо часто віддає перевагу фешену над технологічністю. І, наприклад, замість шоломів можна помітити ось такі супербезпечні міхові шапки. І може виникнути питання: Владе, а що ви взагалі там ловили? Річ у тім, що вся ця бомонна тусовка у більшості своїй не дуже охоча до фрірайдів. Тому тут через декілька днів після снігопадів прямо біля трас можна знайти майже незаймані галявини. Погодьтеся, такого бонусу в жодному VIP-скіпасі не отримаєш. Ну що, виглядає як фрірайд. Треб'єн! Ой, какой снежок! Класс! Вот это кайфанул! Коротенький, но замечательный. That's what she said. Оу! Досі складно повірити, що ми півдня у сонячну погоду майже самостійно розкатували альпійські схили з підйомника. Потім відчули себе трохи впевненіше і пішли трохи пішки у пошуках довших та крутіших спусків. І, звісно, ці пошуки були успішними. Коротше, на той момент виглядало це все як швейцарський стандарт якості катального дня. Але все це тривало не дуже довго. Буквально 10 минут назад катились по этому склону, радовались, поднимаемся снова, а тут уже сошла лавина шириной весь склон. Гори тоді показали, що ставитися до них легковажно аж ніяк не вартує. І про всі можливі причини цієї лавини, і взагалі про базові правила безпечного катання я розповідав у окремому відео, посилання лежить у описі, можете потім глянути. А зараз хотів би більш сфокусуватись на тому, як оперативно спрацювали швейцарські рятувальники. Вони з'явилися майже миттєво на горі і у підніжжя схилу, привезли 3 вертушки, за допомогою яких вони евакуювали потенційних постраждалих, а також притягнули службових собак, щоб вони пронюхали сніг на предмет потенційно закопаних в ньому райдерів. Коротше, спрацювали вони, мов швейцарський годинник, і, звісно, попросили нас залишити схил, щоб потенційно не додавати їм більше роботи. І бажання такого, чесно кажучи, в нас зовсім не було. В цілому зона катання призвела дуже приємне враження, ми спокійно докаталися її трасами і взяли курс додому. Але пригоди на цьому не закінчилися. Хотел полетать, снять дорогу домой, и дрон тупо непонятно перевернулся в воздухе и где-то упал. Судя по всему, один движок отказал. Так, вот он где-то здесь должен быть. Ну вот, по карте вот он прямо подо мной где-то. Вот это он закопался. Блин, офигеть. Он еще и себя закопал там. Ага. Посмотри.
Что с ним в порядке, слушай? Ну как в порядке? Ну целый. Целый? Хорошо, что, блин, это произошло просто вот посреди склона чистого, не где-нибудь в городе или над какой-нибудь, я не знаю, дорогой. Да, конечно, дроны непредсказуемые. Життя в цілому доволі непередбачувана штука, і від лавин чи падінь дронів навряд чи щось застрахує. І такою от дивною підводкою хотів би нагадати вам, що зручний спосіб оформити собі страхування у всесвітній мережі інтернет – це сервіс Hotline Finance. Там є як автоцивілки для вашої машини, так і турстрахування, які у випадку халепи допоможуть отримати компенсацію за медичні послуги, так і зелені картки, що все ще є обов'язковими для виїзду за кордон на автівці. Я сам користуюсь цим сервісом, все оформлюється дійсно дуже зручно і швидко, і, як завжди, маю для вас 10% промокоди на знижку і посилання у описі цього відео. Ну а зараз давайте розповім вам про містечко, в якому я тоді зупинявся, тому що жити у Седморічці – це жодних рекламних інтеграцій не напасешся. Семеден – це адміністративний центр Верхньоенгадінського району із населенням близько 3000 мешканців. І він мені здався майже повною протилежністю Сен-Моріца. І ні, місто в жодному разі не бідне, але набагато більш затишне, із більшою кількістю історичної забудови і в цілому менш туристично-олігархічне. Но головна установа та фішка Семедена – це місцевий аеропорт. Він є найвищим у Європі, що може приймати регулярні рейси. І також через своє розташування у гірській долині серед пілотів вважається не найпростішим для заходу на посадку. Він також є цікавим місцем для плейнспотінгу або спостереження за літаками, бо саме сюди швартуються різні бізнес-джети, любителів пради та кінного поло. Ну а мій же шлях у місто проходив не авіаційним, а більш типовим для Швейцарії шляхом. Почався він із 2-годинного затору на кордоні з Італією. І це не тому, що хтось намагався провести контрабандний дзигар, а тому, що в односторонньому тунелі, що є єдиним шляхом до країни, в той момент проходили якісь технічні роботи. Через це я прибув до залізничної станції вже після 9-ї, усе було закрито, але у розкладі десь майорив ще один останній потяг в моєму напрямку, тож я вирішив його дочекатись. Отже, ще годинка медитації на альпійському морозі, і із швейцарською точністю, хвилина в хвилину за планом, до платформи прибув мій диліжанс. Швейцарці пересуваються по країні на потягах більше, ніж будь-хто в Європі, а у світі поступаються лише Японії. І це не дивно, бо, по-перше, тут, попри гірську місцевість, одна з найповніших та найщільніших залізничних мереж. По-друге, вона також є однією з найпунктуальніших. В середньому більш ніж 90% потягів приходить вчасно. І вчасно в Швейцарії визначається як з відхиленням менш ніж у 3 хвилини від розкладу. Це дуже суворий стандарт. І недарма швейцарська залізниця за якістю та надійністю займає перше місце в Європі і третє у світі, поступаючись лише Японії та Гонконгу. Ну а оди красі та технологічності самих потягів та певних маршрутів я поспіваю трохи пізніше в цьому відео. А поки що повернемось у вечір в дорозі. Тож, так я й прибув у Семеден і відправився у пітьмі шукати свій Airbnb. І спочатку гадав, що Google мапи завели мене кудись не туди, але мене зустрів газда та провів мене на своє горище. Oh wow, it's like a castle. Thank you, Dino. Not bad. Thank you for waiting for me. All good. See you tomorrow. Я оселився у чудовій автентичній альпійській будівлі і спочатку таки думав, що це якась помилка, бо на фасаді написано «ресторан». Але це абсолютно типова ситуація, коли одна хата – це і заклад, і житло власників, і кімнати для туристів. В моєму випадку вони знаходилися під дахом. И это не просто мансардное помещение, а прям целый музей достижений швейцарского хозяйства. Сейчас покажу.
Першими в око кинулися величезні глокін або коров'ячі дзвони. Це одна із швейцарських фермерських традицій. Їх зазвичай виготовляють та гравіюють вручну і передають із покоління в покоління. І чим більший розмір девайсу на тварині, тим більш значущою вона є для зграї. Ну і звісно, чим вони гучніші, тим легше її знайти потім на схилах. Також я читав, що ця прикраса є показником любові хазяїна до своїх тварин, але трохи іронічно, що пояс для неї робиться із коров'ячої ж шкіри. І по всій мансарді, якщо роздивлятись, ціла купа різного альпійського вінтажу. Якісь прадавні лижі, сільпгосптехніка, посуд, а меблі виключно дерев'яні, ручної роботи і надзвичайно автентичні. И я во всем этом живу сам на этаже. Что же касается лично моей комнаты, то это вот такая вот крохотная келья. Коштувала вона мені в районі 75 франків за ніч. І за місцевими мірками це зовсім недорого. Мене дуже здивувало, що для гостей мансарди спільний душ та туалет на поверсі, але в кожній кімнаті є своя раковина. Чому так, я не знаю, але це доволі зручно. Кімната доволі темна, бо вікно зовсім невеличке, зате з чудовим швейцарським краєвидом. Та за цим віконечком майже нічого не відбувається і стоїть просто лячна тиша, немов діє якась комендантська година. У Швейцарії більшість населення живе або у таких невеличких містечках, або у передмістях великих центрів. І в цілому країна не славиться якимось суперкарнавальним двіжем. Місцеві у вільний від роботи час або сидять вдома, або знаходяться десь у горах. І, чесно кажучи, такий вайб мені навіть до вподоби. Та за свої 4 дні в Семедені єдиним закладом, що я відвідав, був, власне, ресторан на першому поверсі мого житла. За атмосферністю він абсолютно точно не поступається мансарді і працює за найбільш підходящим для ритму цього містечка розкладом, відкриваючись зранку і потім на декілька годин увечері. Ми знаходимося в італійській частині Швейцарії, тому і в меню домінує тут фірмова італійська страва – це равіолі. І не просто зварені шматки тіста з начинкою, а справжні витвори гастромистецтва. Наприклад, в мене були равіолі із місцевою шинкою, грецькими горішками та якимись незрозумілими альпійськими травками. Та коштувало воно теж немов витвір мистецтва. 26 франків. І от що я пам'ятаю про ці равіольчики навіть зараз, це доволі терпкий та солодкуватий присмак тих самих травок, який насправді чудово виділявся в усьому цьому гастроетюді. Не скажу, что стоило прям каждой копеечки, но очень и очень недурно. Интересно, кстати, было бы пообщаться с владельцем этого всего заведения Дино. Діно та його родина володіють цим маєтком та цією равіолішною вже декілька поколінь. І з урахуванням того, що я жодного разу не бачив тут інших гостей, мені стало цікаво, а чи воно взагалі себе окупає, щоб нормально себе почувати у такому недешевому регіоні. І виявилось, що завантаженості мансарди та гостей ресторана у високий сезон цілком вистачає. We close in spring and autumn. You're closed. Yeah, and then we go traveling. Around the world. So you work during the winter and during the summer, yes, during the high seasons, yeah. and then you go traveling. Yes. Yeah. And so is it your only source of income to afford the travels? Yeah. All right. Wow, that's cool. В одній з таких подорожей він познайомився зі своєю майбутньою дружиною, яка згодом переїхала сюди аж із самого Гонконгу. Цей величезний мегаполіс, здавалося б, є повною протилежністю цього крихітного альпійського містечка. Єдине спільне, що в нього, мабуть, є зі Швейцарією, це, знову ж таки, надійні потяги та височезні ціни на продукти. Швейцарія за їхньою середньою вартістю займає друге місце у світі раптово після Бермудів. Втім, дружина Діно, в мене просто вилетіло з голови її ім'я, дуже швидко адаптувалася до місцевої атмосфери та ритму і до того, що з дозвілля тут переважно тільки гори та озера. І вже на правах локала розповідала мені про різні цікаві місця, в одне з яких ми відправимось зранку. Вообще вот прямо от моего логова в Семедане можно уехать на общественном транспорте. Тут прям находится остановка автобуса. Вот висит расписание, прям расписанное по минутам. Швейцария, что тут поделаешь. Но я эти автобусы пропущу, потому что
За мною на своєму бусі заїхав Андрій, який, власне, і привіз сюди групу, з якою ми каталися на Корвілії. І ми з ними зараз їдемо розвідувати ще одну зону катання, яка вважається найбільш різноманітною в усьому Енгадіні. Эта зона катания называется Корвач. Короче, не знаю, как швейцарцы это произносят. Вот так это пишется. Главное, что это место покорило меня сразу по нескольким причинам. По-перше, вочевидь, краєвиди. З верхньої станції Корвача з висоти 3300 чудові фотошпалери із зображенням Енгадінської долини та озера Сільва-Планерзее. А з іншого боку, чи не найкращий вид на 4000-х Берніна, найвищий пік Східних Альпів. По-друге, сама зона катання за сумарною довжиною трас, звісно, трохи менше за Корвілію. Але, окрім трас, тут є ще всесвітньо відомий Корвач Парк. Він один з найбільших у Альпах, і одна з головних його особливостей в тому, що він після літнього сезону відкривається одним із перших у Європі для змагань чи тренувань завдяки простому швейцарському ноу-хау. Yeah, it's like a big blanket and the warmth of the sun doesn't affect under the blanket, so it melt a little, but not much. So yeah, you and save a lot of snow. And in the winter they can build stuff like this in December, in November. Yeah. Oh, cool. Ну а по-третє, тут просто неймовірні умови для фрірайду з підйомника. Сам курорт здебільшого знаходиться на північному схилі, що сприяє кращому накопиченню та збереженню снігу. А самі схили доволі кам'янисті, що робить їх дуже цікавими для тих, хто любить з цих самих камінців трохи пострибати. Шо вы, застряли, фрирайдеры? Это тест на IQ. Если вот это ты не смог преодолеть, то тебе во фрирайд не нужно. Уху! Е! Воу! Пампушечки! Каменные! Сыкотно все-таки, ладно. Йоло, просто игровая площадка. Оце так. Файно є. И с доставкой прямо на трассу. Швейцарское качество. І повертаючись до верхньої станції Корвача, не можу не згадати про чудовий панорамний ресторан, що там знаходиться. Його особливість у тому, що вони прямо тут на горі дистилюють власний сорт віскі, з яким готують чимало своїх фірмових страв. І я зараз трохи шкодую, що тоді нічого не скуштував і обійшовся однією кавою. І думаю, не зайвим буде згадати очевидне, що і сам ресторан, і оглядовий майданчик на станції – це просто сансетішні найвищого гатунку. Тоді ми залишилися останніми на горі, щоб підзняти трохи інстаграмних кадрів і застати усю палітру альпійських барв. Ресторан, звісно, вже давно не працював, і ми спускалися униз на останній гондолі із співробітниками, які буквально зачиняли за нами заклад. Дуже їм дякую за те, що дали нам зайві півгодини, щоб на все це подивитись.
Коротше, від Корвача залишилися виключно приємні спогади, і однозначно його раджу, якщо вас раптово колись занесе у ці злачні края. Но покидать Сент-Моричину я буду одним из самых крутых доступных способов на легендарном Берніна-експресі. Цей знаменитий залізничний маршрут відкрили у 1910-му, щоб поєднати Сен-Моріц та італійське місто Тірано, та по дорозі зачепити ще низку важливих чекпоінтів. І більше подробиць давайте на ходу, бо скоро вже відправляємось. Стоило это мне 37 франков, 32 за билет на поезд и еще 5 за место в этом замечательном панорамном вагоне. И я решил не покупать в онлайне, а пойти олдскульным путем, пришел на кассу и попросил тетенек подобрать мне лучшее место возле окна. И они мне вручили вот такой вот целый красненький конверт с билетами, инструкциями какими-то и пожеланиями наилучшего пути. Я просто обожнюю потяги. Намагаюся користуватися ними за будь-якої можливості, і це був найкращий досвід на коліях, який в мене коли-небудь був. До речі, багато хто каже, що в Європі майже ніде не перевіряють квитки, але в Швейцарії мені контролери траплялися на обох потягах. Цим квитком я, до речі, одразу вбив двох зайців. Це і діючий маршрут громадського транспорту, і одна з головних пам'яток регіону. Берніна-експрес за інженерну складність та мальовничість включено до списку спадщини ЮНЕСКО. І таких залізничних маршрутів у світі всього 4. І повний шлях починається трохи далі від Сен-Моріца, із міста Чур. І проходить через 196 мостів та 55 тунелів. По усій нашій Україні, якщо що, залізничних тунелів всього 27. І найвідоміша мостотунельна ділянка – це віадук Ланвасер, який дуже багато хто використовує, ілюструючи Швейцарію, і його я, на жаль, не проїжджав, але Андрій люб'язно підзняв мені його, коли опинився там поруч, відповідно, на своєму бусі. А от що я проїжджав, так це найвищу та наймальовничішу точку маршруту. Це Берніна Пас, і це найвищий у Європі перевал, яким проходить залізниця. Та спостерігати за горами, долинами та озерами навколо через ці величезні сферичні вікна – це така квінтесенція моїх туристичних вражень від Швейцарії. Далі потяг іде на зниження із, знову ж таки, найбільшим у Європі перепадом висот. Із перевала Берніна до міста Тірано треба спуститись на 1800 метрів. Це прям дуже і дуже багато, і прям дуже і дуже мальовничо. Тоді я провів у Швейцарії в сумі всього 5 днів, і це, мабуть, була одна з найнасиченіших подорожей, яка в мене коли-небудь була. І цей чудовий футуристичний потяг, що проносить мене старими італійськими містечками на шляху до аеропорту, був ідеальним її завершенням. Останнім часом я у своїх відео про всілякі закордони люблю піднімати питання того, а що ми могли б перейняти у тієї чи іншої країни, але саме Швейцарія, мені здається, не найбільш підходящою моделлю для наслідування, тому що Швейцарія та Україна – це у європейських масштабах чи не взагалі повні країни-антиподи. Починаючи від географії, ми переважно рівнинна країна із виходом до моря, певним природним різноманіттям та корисними копалинами. А Швейцарія – це фактично ділянка гірської землі посеред Європи. І Україна через своє вигідне географічне розташування, на жаль, була полем битв у багатьох війнах. А на Швейцарію на протязі сторіч стяли навіть нападати. І в тому числі це допомогло їм випрацювати свій знаменитий нейтралітет, який у суміші з безпрецедентною святинею банківської таємниці дозволив їм зробити своїм головним ресурсом довіру. Тобто в них не те, щоб якась надмірна кількість
кількість корисних копалин, тому основний їхній бізнес – це приймати ресурси на зберігання від інших. І цими іншими може бути взагалі будь-хто. Починаючи від нацистів, які зберігали там своє золото, до американських банкірів, інвесторів з Азії, російських олігархів. І мені здається, що якщо б висадились якісь прибульці, то Швейцарія була б першою, хто міг би з ними домовитись. Дуже сильно відрізняється менталітет. Швейцарія прям супер прагматична і мало емпатична країна, і спрямована на підхід just business. І це здебільшого працює, але іноді не все там працює, мов швейцарський годинник. І я нещодавно спілкувався із своєю знайомою Вірою. Вона лікарка і переїхала до Швейцарії на початку 22-го року. І ми з нею довго спілкувалися про те, як там все влаштовано, яка там дійсно крута система освіти. Але мені найбільше запам'ятався один нюанс. В Швейцарії дуже багато лікарів з-за кордону. Угу. Робота дійсно рабська, і воно не завжди себе виправдовує, тому що у цих асистентів лікарів, окрім роботи, нічого, в принципі, немає майже. Тобто вони з 7 ранку вже на роботі і до 7-8 вечора на роботі. А чому це не пофіксять? Чому не зроблять там 2 зміни? Багата ж країна, типу. Достатньо бажаючих працювати в швейцарській медицині. Я думаю, що тут також все розраховується, підраховується, і якщо брати дуже багато лікарів, то тоді це буде лікарні не так вигідно. Тобто Швейцарія запрограмована на те, щоб в першу чергу робити те, що вигідно системі. Якщо їй вигідно доєднуватись до санкцій ЄС, вони це будуть робити. Якщо їм чомусь вигідно називати війну в Україні кризою на своїх офіційних ресурсах, вони це роблять. Коротше, країна у дуже багатьох аспектах дуже дивна, і при цьому у дуже багатьох аспектах дуже дивовижна. От такий от висновок. Дякую вам дуже за те, що подивились це відео. Окремо дякую тим, хто продовжує підтримувати канал фінансово, зокрема IT-компанії Altexsoft. Я там колись раніше працював, а зараз займаюся своєю ютубною діяльністю, а вони продовжують займатися діяльністю айтішною. Чимало донейтять і наймають співробітників. Посилання на їхні вакансії можете знайти у описі цього відео. Ну а це, до речі, мій останній випуск. Останній випуск з того, що я не знімав ще до повномасштабного вторгнення, і, скоріш за все, останній у цьому зимово-катальному сезоні. І я планую взяти невеличку перерву від монтажу, щоб, як то кажуть, перезавантажитись і знайти ресурс. І в своєму відео про Шамоні я вас питав, чому ви додивилися відео аж до кінця, що вас в ньому зацікавило, і отримав від вас чимало дуже корисних інсайтів. А зараз я хотів би спитати, чому ви відкриваєте всілякі тревельно-пригодницькі відеопоробки на Ютубі, що ви хочете в них знайти? Чи це якась корисна інформація, чи локації на примітку, щоб поїхати, або просто якийсь контент, щоб провести наступні півгодини-годину. Напишіть, будь ласка, у коментарі, буде дуже корисно для того, щоб розуміти, куди рухатись далі. От. Ну і вже, якби, з традиційною фіналочкою, побачимось з вами у наступному відео. Ну що, записую вам цей голос після титрів і паралельно збираюся у нову снігову подорож. Не знаю, чи буде там щось для ютубів і коли воно буде, але в інстаграм щось планую постити. Як завжди, бережіть себе і бувайте!